Итак, комментарий спортивного обозревателя Будовицкого Александра. Что вы скажете по поводу вчерашнего матча? Вчорашньому такому причудовому матчі, я зрозумів, що в нашій команді потрібно перебазуватись Париж Сен-Жермена, Паризького стадіону, Париж Стар, приблизно як Тернопільський край. Край неляканих птахів, вони хай лякають чаї, які приїхали туди зимувати. Ігри за кордоном їх просто досить розхляпано розвели. Через це ми робимо такий загальний висновок. Все стало на своїх місцях. Ми сидимо вдома, їдемо сало. Не потрібно їсти креветки і молюски, а потрібно їсти сало. Дякую.